Всім привіт, друзі! Слава Україні, слава ЗСУ! Це рандеву. Мене звати є Ніна Соколова. І сьогодні мій гість – це людина, яка розтлумачить, що відбувається в країні і далеко за її межами за останні тиждень. Хочете знати чесну аналітику і публіцистику? Будьте з нами зараз впродовж цієї години. Віталій Портніков сьогодні мій гість. Віталію, ми вітання, слава Україні! Героям слава, вітаю, Яніно. Рада вас традиційно бачити. Всім глядачам, нагадаю, друзі, ви маєте можливість ставити питання до Віталія в бліц-частині. Я їх обов'язково поставлю сьогодні, тому підпишіться на всі наші ресурси, на телеграм-канал, на Фейсбук. Там можете ставити питання під анонсом нашого гостя, як це, власне, було з Віталієм. Віталію, ми з вами записуємо ефір в тиждень, коли чимало новин. Зокрема, почнемо із рейдів на територію Російської Федерації. Друзі, повторюся, що це вже не перші рейди. Рейди не українців, а рейди росіян в складах добровольчих батальйонів. Легіон Свободи Росії, РТК, Руський добровольчий корпус. Ну і ще і сибіряки там є. Отже, у прикордонних з Україною районах Росії 2 дні поспіль тривав рейд російських добровольців на тлі активних бойових дій. У прикордонних районах Легіон Свободи Росії, добровольчий корпус, сибірський батальйон випустили сьогодні спільну заяву в день нашого запису з Віталієм, в якій закликали жителів Курська та Бєлгорода евакуюватися. Вони це робили напередодні і сьогодні в тому числі, оскільки готуються удари по позиціях армії Російської Федерації. Диктатор Путін в інтерв'ю про кремлівські медіа прокоментував прорив кордону Російської Федерації. На його думку, такі дії відбуваються нібито на тлі невдач на лінії зіткнення української армії. Ну, ви розумієте, що ще може сказати Путін. До речі, він це коментує, чи не вперше. Він минулого разу, коли ці рейди були взагалі, ані пари з вуст, тут же він коментує, бо суспільство розуміє, обстріли вже з валізами, зараз вам покажемо, на Бєлгарщині тікають росіяни, як робили це українці, коли армія Російської Федерації напала на нас. Тут тепер же росіяни заходять, аби їх теж освободіть. Тому, нравиться, не нравиться, далі ви знаєте. Віталію, коли глядачі, ми робили ефір на цю тему щоденний, коли глядачі дивилися наш випуск, зокрема, про Легіон Свободи Росії, там їхні заяви ми вставляли, всі написали, слухайте, минулого разу зайшли, втратили кількох людей, побузіли там пів дня село, утримували, це умовно, ясна справа, і все, і вийшли. Який результат? Результату особливо ніякого. Тобто ніякого фідбеку для Російської Федерації це не несло. Що цього разу буде те саме? Ви як оцінюєте те, що відбувається? Наскільки ефективними є ці рейди? І для кого вони? Вони для зовнішньої аудиторії? Вони для внутрішньої російської аудиторії? Вони для Путіна? Для кого? І ваші думки? Ви знаєте, я думаю, що в будь-якому разі перенесення бойових дій на територію Російської Федерації – це важливий момент війни. Це взагалі те, що робить війну війною. Тому що, якщо ми не маємо жодних проблем на території Російської Федерації, нам доводиться погодитися із визначенням Володимира Путіна, що це спеціальна операція на території України. Війна, яка відбувається між двома сторонами і передбачає можливість воєнних дій на території кожного з суб'єктів, які проводять воєнні дії. Вже те, що ви говорите, спеціально омовляєте, що це не українські війська, що українські війська не входять на територію Росії, вже багато говорить про цю історію. Тому що виникає питання, а чому російські війська взагалі можуть бути на території України, а українських військ не може бути на території Росії? Чому президент України завжди підкреслює, що ні в якому разі Україна не збирається воювати на території Росії? Чому наші союзники весь час кажуть, що війна не має бути перенесена на територію Росії? І чому, якщо бувають якісь бойові дії на території Росії, ми відразу починаємо виправдовуватися, казати, ви ж розумієте, це не ми. Ми таким чином виглядаємо так, як виглядали росіяни у 2014 році, коли вони не ухвалили остаточного рішення щодо того, що вони починають активні бойові дії на території України, не ухвалили остаточного рішення про необхідність ліквідації української державності. І тоді вони гралися в те, що це зелені чоловічки, і це насправді там самооборона Криму, і це насправді якісь там повстанці Донбасу. І ми, до речі, довгий час це акцептували і говорили, що ми воюємо з сепаратистами. А багато хто і досі так говорить. Хоча ми розуміємо, що ніякого сепаратизму ані на Криму, ані на Донбасі ніколи не було. І навіть участь громадян України у діях по
окупації і анексії території Криму і Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей ще не робить їх повстанцями, а робить їх колаборантами. Тому що повстанці – це люди, які самостійно організують рух, які самостійно формують політичні сили, програмою яких є відокремлення від певного державного утворення. От, умовно кажучи, в Каталонії це сепаратисти, тому що вони виступають за відокремлення іспанського автономного співтовариства від Іспанії. Можна це підтримувати, можна це не підтримувати. Можна вважати, що каталонський народ має право на власну державність, можна вважати, що немає, але це сепаратизм. Але коли на твою територію заходять чужі війська, дають тобі в руки прапор, одягають тебе в військову форму, вигадано ними самими, і ти йдеш в якийсь там корпус так званої Донецької Народної Республіки чи в самооборону Криму, то ти не сепаратист. Ти колаборант, який допомагає окупантам. Тому я завжди виступав і виступатиму за те, щоб українці ні в якому разі не використовували слово сепаратист по відношенню до мешканців анексованих регіонів України. Там немає сепаратистів. Люди, які там підтримують Росію, це колаборанти, а не сепаратисти. А яка мета цих рейдів, Віталію? От все ж таки повернемось до питання цих виходів вже трьох підрозділів. Я думаю, просто продемонструвати те, що російський державний кордон не є таким укріпленим, як це може здаватися. Що в Росії дирява оборона, якщо хочете. Угу. Що прикордонні війська Російської Федерації можуть пропустити навіть воєнну загрозу. Це демонстрація слабкості російської держави. Це нагадування про те, що поки ви там воюєте на одній частині території, створюєте там в Ростові якісь там гарнізони і угруповані для подальшого наступу на Україну, в іншій частині території у вас можуть бути проблеми. Це відволікання, якщо хочете, ресурсів і сил. Угу. Але знову таки повторюю, не треба вважати, що стратегічно це щось змінює в Росії і для російських збройних сил. Це по-перше. По-друге, якщо згадати, що це відбувається за тиждень до виборів президента Росії, за кілька днів навіть, фактично. Так. То за великим рахунком це тільки сприяє тому, щоб росіяни гуртувалися навколо влади. Щоб була більша явка на виборах. Тому що їм вже потрібна явка. Ви подивіться, зараз вони з усіх боків забезпечують явку. Тому що чим більше прийде людей, тим більше можливостей для фальсифікації виборів. Потрібний сам бюлетень, так би мовити. Слухайте, ну я думаю, що для них при такому довгому диктаторському режимі вже не важлива якась картинка, вони можуть її змалювати опційно будь-де. Ні, це не питання картинки, це питання кількості бюлетенів. Ну, можна написати, ви ж розумієте, що можна написати все, що завгодно, і ніхто... Все можна, але мені здається, що вони саме зацікавлені на великій кількості людей. Угу. Я ж не кажу, що ці рейди цьому сприяють. Чи люди, які організовують ці рейди, вони... думають про путінську явку. Вони якраз можуть вважати інакше, що вони демонструють росіянам безпомічність режиму. Але я просто як людина, яка жила в Росії під час чеченських війн, пам'ятаю, що саме коли звичайним простим людям щось починало погрожувати реально, вони відразу ставали на бік влади, а не навпаки. Тобто поки там йшла війна в Чечні, яка їх не торкалася, вони могли якось ще раціонально мислити. От навіщо ця війна, вона вбиває там людей, вона забирає ресурси, от чого не можна з ними там домовитися. Як тільки почалися вибухи будинків, я відразу відчув і почув зміну громадської думки. Їх там всіх треба знищити. Якщо вони приходять до нас, вони що, не розуміють, що ми не маємо ніякого відношення до цієї війни? От дуже важливий момент. Вони що, не розуміють, що ми ніяк не впливаємо на російську владу? Якщо ці люди хочуть нас знищити, то хай наша влада знищить їх, щоб вони більше ніколи до нас не приходили. І, до речі, я вважаю дуже показовим моментом, що всі ці вибухи відбувалися саме у спальних районах Москви. І в провінції. Поясніть. І воно так, як зараз показовий момент, що це відбувається десь на околиці Російської Федерації. Так. Тому що, коли мої друзі мені казали, треба йти чергувати, щоб дивитися там, щоб не замінували будинок, я їм казав, послухайте, ми живемо в центрі міста. В центрі міста жодний будинок не буде
замінований і ушкоджений. Повірте мені, Садове кільце є, умовно кажучи, острівком безпеки, тому що ті, хто справді це організовує, не зацікавлені в тому, щоб постраждала, умовно кажучи, навіть випадкова якась там еліта. Страждати мають саме мешканці спальних районів. Саме вони мають ненавидіти, саме вони мають схвалювати килимові бомбардування, саме вони мають бути тим матеріалом, який допомагає Володимиру Путіну побудувати ту державу, про яку мріє він і мріють його соратники з Федеральної служби безпеки. А люди, які живуть, умовно кажучи, в московському центрі, їм не потрібні, тому що вони потім будуть розганяти їх кийками. Ну і так воно і відбулося врешті-решт. Так що в цьому плані я ж кажу просто про сутність ситуації. Хтось може з одного боку, з українського боку, думати, що це підриває режим Путіна, бо не дуже розуміє психологію росіян. Так. Хтось може думати, що насправді це посилює режим. Але я завжди пропоную дивитися на цю ситуацію чужими очима, а не своїми. Екстраполювати, згадати, що відбулося, коли почалися російські удари по Україні в 2014 чи в 2022 році. Як ставилися до тих ударів люди, які, скажімо, не були прихильниками чинної влади, не були прихильниками там Володимира Зеленського, вважали, що в нього помилковий погляд на те, що відбувається в ситуації з війною, що він не дуже професійно керує державою. Кого це хвилювало? У лютому 2022 року. У лютому 2022 року всі були згуртовані навколо влади і хотіли, щоб влади і армія захистили державу і кожного з нас. Правда? Так, саме так. І забули навіть про напередодні шашлики і все решта. Російської Федерації примушує так званих простих людей поводитися рівно так, як українці поводились. Росіяни, я перепрошую, в цьому розумінні нічим не відрізняються від українців. Коли ви хочете зрозуміти, як відреагує росіянин на прихід, умовно кажучи, якоїсь сили озброєної з іншого боку кордону, то ви можете сказати, ой, він перелякається, він буде кричати, що припинилася війна, він буде вимагати від Путіна, щоб він пішов у відставку і хтось домовився з Україною про мир. А чого ж ви самі абсолютно інакше реагували? Чому росіянин має реагувати інакше, ніж українець? Тим більш росіянам шовіністично налаштований, який впевнений, що ці добровольці прийшли з території, яка є частиною історичної Росії, де окопалися нацисти, яких Володимир Володимирович рано чи пізно знищить. Чому має бути інша реакція? Це дивовижна річ, сама уявлення про інших, що ми отут гуртуємося навколо влади, а вони перелякаються і будуть просити нашу владу про те, щоб вона більше їх не чіпала. Так не буває. Це те ж саме, що стосується там прогнозів про розвал Росії, про розвал України. Коли українці говорять, росіяни, Росія обов'язково розвалиться, і для цього є всі передумови. Росіяни на Далекому Сході, у Сибірі, в центрі Росії відрізняються один від одного. Краще, що там були різні держави. І я завжди їм кажу, послухайте, але ж ви зараз говорите те ж саме, що говорять росіяни про нас. Що українці на Галичині, в центрі України і на Донбасі – це різні українці. Що одні говорять однією мовою, одні іншою. Що одні православні, одні греко-католики. Одні налаштовані на Захід, одні налаштовані на Схід. І таким чином на території України має бути 3 чи 4 держави. Ви той рецепт, який російський шовініст застосовує до України, і ви цей рецепт вважаєте абсолютно ідіотським, тому що всі ми тут в українці, етнічно, більшість українців, політично, застосовуєте до Росії і вважаєте, що там він точно може бути реалізований, тому що нам так хочеться. От росіянам хочеться, щоб Україна зникла і щоб вона просто перестала існувати як фактор, а нам хочеться, щоб зникла Російська Федерація. Ну, розумієте, бажання – це важлива річ. Однак від наших бажань, і це росіяни можуть розповісти після 2 років війни з Україною, нічого не змінюється. Вони оголосили росіянами українців тільки там, де вони територію змогли окупувати. От у Запорізькій області, так? Це Дмитро Кисельов розмовляє з Володимиром Путіним. І от ви знаєте, для них відкриття, вони прийшли до Запорізької області, і вони в Мелітополі увіділи, що всі русські є. В Мелітополі всі русські, а у Запоріжжі, очевидно, всі українці залишилися. До речі, про росіян в Мелітополі. Ви знаєте, що 70% батьків, які відправили своїх дітей в школи на окупованій території Запорізької області, вибрали українську мову в якості мови навчання для своїх дітей. Такі русські є. Я думаю, що коли пропонували цей вільний вибір, росіяни навіть не розраховували на такий результат.
що вони в своїй ідеологіями були впевнені, що оскільки ніяких українців немає, то коли врешті-решт мешканці Запорізької області отримують вільний вибір мови, ну, а не вибір рідного язика, понятно ж. Тому треба реально дивитися на речі. Коли ми починаємо дивитися на речі не з точки зору реалії, а з точки зору бажань, ми перетворюємося на ту силу, яка на нас напала. А в те, що ця сила за 2 роки не змогла здійснити той амбітний план, який був розроблений Володимиром Путіним ще багато років тому, не окупували Україну, не приєднали її територію до себе. Це пов'язане не тільки з тим, що недостатньо військової міці, що недостатньо снарядів. Це пов'язано насамперед із абсолютно невірною ідеологемою. От яка була ідеологема у лютому 2022 року? Що ми один народ, що коли російські танки увійдуть на територію України і підуть до Києва, це буде парад. Тому що більшість українців тільки і чекає миру з Росією, mm-hmm. і приєднання до Росії, і нормального уряду, який буде дружити з Росією. Якби було абсолютно очевидно, що будуть воювати з справжніми ворогами, яких потрібно знищувати великою силою, то і кількість військ була б абсолютно іншою на білорусько-українському кордоні, і операція була б запланована інакше, і не був би розтягнутий фронт, і, можливо, Росія могла б нанести Україні такий удар, від якого та б не могла оговтатися, угу. враховуючи те, як ми ставилися до небезпеки як такої. Але саме ідеологія подарувала Україні 2 роки життя після початку операції по її остаточному знищенню і, сподіваюся, дозволить українській державі в тому чи іншому вигляді продовжити існування і після закінчення російсько-української війни. Я хочу зараз з вами поговорити про європейські держави. Я не знаю, чи ви це скануєте, чи ви це відчуваєте з огляду на заяви європейських лідерів. Ну, зараз відсунемо в бік Фіцо, Орбана і всієї цієї частини диктаторів. Але важливий факт, і Туск, і Макрон останніми тижнями виступають із заявами, які для їхнього народу, от я сьогодні буквально Віталію 10 хвилин тому розмовляла із поляками, викликають занепокоєння. Мовляв, чому наші лідери вже почали говорити про можливе застосування громадян нашої країни в будь-якому форматі? Миротворча місія або просто допомога, там якась дорадча. Це означає, що війна має велику загрозу перейти на наш бік. Я подумала, що тут блискавичний просто хід обох представників цих європейських країн. Друзі, про що я? 27 лютого Макрон не виключив, що європейські держави надішлють війська в Україну. 4 березня посол Франції в Україні Гель Вейсьєр повідомив, що можливість відправки військ в Україну залежатиме від кожної держави-партнера окремо, якщо хтось вирішить це зробити. Згодом Макрон пояснив, за яких умов Франція може відправити війська. Це можливо, якщо станеться прорив фронту в бік Києва чи Одеси. Військові НАТО вже в Україні. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що військові деяких країн НАТО вже перебувають в Україні, але з місією дорадчою, ну, консультативною, якщо хочете. Я не знаю, чи ви бачили буквально напередодні, вчора це було, інтерв'ю двом французьким журналістам, це Le Monde, здається, було одне із видань, яке дав Зеленський. Моя подруга перекладала цей етер, то я його подивилася від початку до кінця, зрозумівши, що французи неабияк занепокоєні. Вони сприймають це як натяк на те, що французькі військові, французькі громадяни вже приїдуть захищати країну незабаром, бо ситуація не дуже, і на Київ, на Одесу будуть сунути. Я коротенько ввела курс справ не Віталія, а наших глядачів, щоб ви розуміли собі на даний момент картину. Поляки теж про це зараз активно говорять в суспільстві. Я кажу про громадянське суспільство. Ви як скануєте ці заяви? Погодьтеся, під час нашої розмови минулої і натяку на те, щоб Макрон щось таке артикулював, не було. Ми зустрічалися з вами наприкінці минулого року. Ось вже кінець березня і заяви лунають. Війна зараз на європейській території. Відстань між Страсбургом та Львовом менш як 1500 кілометрів. Добре усвідомте, що війна триває у цій країні. Це не вигадка, і це недалеко від нас. І якщо Росія виграє цю війну,
Якщо Росія виграє цю війну, довіра до Європи впаде до нуля. Якою може бути довіра у нас самих до спроможності Євросоюзу, його членів, які допустили це? F-16 готуються. Сьогодні про Таурус ви чули, німці говорили, що будуть приводити її в готовність. Що це є? Це просто заяви? Це просто таке європейське ІПСО? Чи це дійсно варіація на тему того, що вони реально підключаться і військами, і технікою вже більш радикально? Я замовкаю. Перший варіант – це те, що це створення ситуації стратегічної двозначності. Угу. Для того, щоб Росії не було повної впевненості в тому, що тут не буде військ країн-членів НАТО. От до заяви Макрона така впевненість була, після заяви Макрона такої впевненості немає. Здебільшого, я думаю, росіяни все одно вважають, що ніхто нікуди не увійде. Тому що ми знаємо, що це не має ніякої підтримки громадської думки, дійсно. І соціологія це показує. З іншого боку, так чи інакше, ніхто зараз не скаже Володимиру Путіну, ні, точно цих військ немає. Я нагадаю, що взагалі про використання цих військ говорять виключно навіть у Франції, коли мова йде про небойові задачі. Охорону кордону, розмінування тощо. І, до речі, я б, коли мова йде про охорону кордону, про те, що прочитав би це реалістично. Якщо у Парижі чи в інших західних столицях усвідомлюють, що в певний момент буде досягнуте перемир'я між Росією і Україною на якійсь лінії зіткнення по території самої України, яка буде проходити, що не можна, як ви розумієте, виключати. Немає значення там цього року чи через кілька років. Однак у нас з вами немає, оскільки це війна, гарантії того, що всі території України, окуповані Росією, будуть звільнені, тим більше ми не знаємо, чи зупиниться ситуація на тих територіях, які сьогодні окуповані. Це правда. Що в війні можуть бути різні етапи, і нові українські регіони можуть перейти під російські кордони, і навпаки. Угу. Російські війська можуть піти з частини окупованих територій, або навіть може бути окупована частина території Росії, як ми бачимо по рейду. Так. Так, може бути різна ситуація. Це війна, вона довга, вона тільки починається, ми тільки на першій фазі, не знаємо, що буде в найближчі роки. Але якщо уявити собі, що перемир'я буде досягнуто і швидше, ніж ми думаємо, і без реальних гарантій безпеки для України, тому що країни-члени НАТО можуть відмовитися від таких гарантій, щоб не втягуватися в конфлікт з Росією, тоді певною гарантією безпеки можуть бути війська західних країн. Угу. От перемир'я, але росіяни знають, що якщо вони хочуть кудись посунутися, то вони змушені будуть стріляти у військовослужбовців країн Заходу. Або ці країни стоять між українцями і росіянами, таким чином гарантуючи те, що і українські війська не будуть здійснювати жодних наступальних дій по відношенню до російської армії. Що ситуація переходить виключно в політичну площину. Так може бути. Може. Така вірогідність існує. Існує. Причому без мандату Ради безпеки ООН, тому що, швидше за все, Рада безпеки ООН такого мандату не дасть, тому що Росія заветує це рішення. Це другий момент. Третій момент, що західні країни мають якусь інформацію, яку ми не маємо. Скажімо, що у випадку з ліквідації української держави Росія буде намагатися продовжувати якісь дії гібридного воєнного характеру по відношенню до країн-членів НАТО. І таким чином важливо забезпечити буферну зону між Росією і країнами цивілізованого світу, на якій будуть знаходитися війська країн цивілізованого світу, щоб не допустити переходу російської, я би сказав, стратегії вже на територію країн НАТО. І в якості такої буферної зони може використовуватися Україна. Чи та територія України, яку вдасться відстояти у багаторічній війні. Так теж може бути. І це таке попередження. Ні, ви не будете воювати з Польщею і ще кимось, тому що ми самі займемо позиції і не дамо вам далі просуватися. Ми перетворимо це на буфер. Не тільки за участю українських військ, навіть якщо ви будете боротися з ними і будете їх знищувати поступово за ці роки, але і за нашою участю. А з нами ви воювати не будете, тому що будете побоюватися результат. Такий може бути сигнал. В будь-якому разі обґрунтований якоюсь розвідницькою інформацією, яку отримали. Угу. Може бути просто бажання президента Франції стати лідером підтримки. Так.
Так, я теж компенсувати те, що Франція не стільки грошей і не стільки зброї дає, скільки могла б, компенсувати це заявами. І ми бачимо, що досить жорстко відреагували на це всі ті, хто вважає себе лідерами, і Сполучені Штати, і Німеччина, і інші країни. І що Макрон може сподіватися в цій ситуації тільки на підтримку там, Польщі, країн Балтії. Фактично Центральної Європи. Угу. Ну, от у п'ятницю буде зустріч Веймарського трикутника. Президент Франції буде розмовляти з федеральним канцлером Німеччини, намагаючись якось вирішити ці розбіжності, які між ними виникли в результаті останніх всіх цих дій і заяв. А потім вони будуть втрьох із прем'єр-міністром Польщі спілкуватися і подивимося, що з цієї зустрічі буде і наскільки вона продемонструє єдність підходів союзників. Віталію, наш ефір виходить в суботу, то ми вже можемо на екрані зараз, друзі, у вставках дати результати зустрічі, щоб ви знали свіжу інформацію. Ми пишемо ефір за день до цієї зустрічі. Друзі, ми за секунду продовжимо Спортніковим, але підпишіться, будь ласка, на YouTube-канал, на якому ви зараз дивитесь це відео, і допомагайте нам створювати контент. Підпишіться на YouTube-канал Яніна Соколова і на YouTube-канал П'ятого каналу, де ми так само випускаємо наш проєкт під назвою «Рандеву». Дякую вам за довіру. Продовжуємо. В останньому інтерв'ю Путіна Кісельову той запитав останній Путіна, чи були в Росії плани можливого застосування в Україні тактичної ядерки восени 22-го року на тлі невдач російської армії. Про те, що в США всерйоз цього побоювалися, повідомляла низка американських ЗМІ із посиланням на джерела в адміністрації, на що Путін відповів. Цитую, необхідності не було такої, оскільки фронт, за його словами, не розвалювався, а російські війська за планом пішли з Херсона. З нашої сторони було прийнято рішення о виведі військ із Херсона. Ну, це зовсім не означало, що у нас там фронт розвалюється. Нічого подобного і близько не було. Просто зробилось для того, щоб не нести лишні потери серед лишнього составу. От і все. Це самий головний мотив був. Віталію, ну, ви ж розумієте, що питання ядерної зброї, воно все одно, там як та хмаринка в Опенгеймері, нависає над всіма європейськими країнами. І з ким би я не говорила, з польського сейму, з ким би я не говорила там з американського сенату, всі розмови закінчуються, окей, те-то буде зроблено, окей, навіть якщо ми там вам допоможемо і ви будете вигравати, у них лишається одне – що зітре всю нашу допомогу і, в принципі, спокій на землі у людства. То що тоді робити, якщо так? Ну, там Ілон Маск теж цього побоюється. Я не дуже вірю словам Володимира Путіна. Угу. Тому що питання не в тому, розвалюється би фронт чи не розвалюється. Питання в тому, що американські видання, які розповідали про обговорення російськими військовими чиновниками можливості використання ядерної зброї, вони говорили про те, що вона може бути використана в разі, якщо українські війська зможуть прорватися до Криму. Тобто перейти на лівий берег Херсону, Херсонської області, і прорватися до Криму. І фронт дійсно не розвалився. Тому що, як бачимо, вони були в такій ситуації, коли боялися, що вони змушені будуть тікати з лівобережжя. А цього не відбулося, як ми знаємо. Так. Українські війська дійшли до Херсона, далі виявилося, що вони змогли укріпитися. Що було б, якби ми йшли далі, ніхто не знає. Тому що ми ж бачимо, що ці видання, які пишуть про те, що росіяни серйозно обговорювали можливість використання ядерної зброї, вони спираються не на аналіз, а на розвідувальну інформацію. І, звичайно, Путін зараз буде це спростовувати, тому що, по-перше, йому невигідно це визнавати. По-друге, я нагадаю, що на тлі цієї інформації була зустріч Вільяма Берса і Сергія Нарішкіна. І очевидно, що якісь домовленості там були досягнуті. І очевидно, що після цього також була зустріч Олафа Шольца і Сі Цзіньпіна, після якої Сі Цзіньпін теж говорив про неприпустимість використання ядерної зброї. І це інше міжнародне тло. Однак я все ж таки звернув би увагу не на слова Путіна, а на формулу, яку запропонував очільник об'єднаного штабу начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів, колишній генерал Міллі, який сказав, що є парадокс, тому що чим більше Україна виграє, тим більше вірогідність використання ядерної зброї. Чим менше Україна виграє, тим менше така вірогідність. Mm-hmm. Тепер питання, чи є це реальним таким от так. моментом небезпеки, чи існує цей парадокс, я вже його називав парадоксом Байдена,
як в математиці, знаєте, тільки в головах західних політиків. Угу. Однак в головах важливіше, ніж реальності, тим більше, якщо Володимиру Путіну вдалося створити розвідувальну реальність. Не реальність засновану на аналізі, а реальність засновану на прослуховуванні розмов і скажіва інформації джерела, яке може бути в вищому військовому чи політичному керівництві Російської Федерації. Причому, знову-таки, і ця інформація може бути інспірована. Путін може спеціально обговорювати ці питання. Абсолютно серйозно, розуміючи, що може бути витік, і який витік це буде мати на Заході. І коли він говорить, що технічно Росія теж готова до використання ядерної зброї, це теж важливий дуже момент. Як ми розуміємо? Тому що багато хто говорить, що, слухайте, навіщо вони говорять про ядерну зброю? Вони технічно не готові, вони не робили випробувань, це не має значення. Я думаю, що технічно, без всяких випробувань, враховуючи те, що постійно йде, я би сказав, перевірка обладнання і всього іншого, технічно всі готові. І Сполучені Штати, і Росія. Але я не спеціаліст, як ви розумієте, за ядерною зброєю, не буду це припомнити. Просто за моєю інформацією, то, яку я маю від людей, які є спеціалістами, готовність існує. Значить, тепер що, в чому проблема? Якщо ми в цей парадокс Байдена сприйматимемо як реальність, то, звичайно, що жодний американський президент не хоче довести ситуацію до ядерної війни. Разом із цим жодний американський президент не може, принаймні, на цьому етапі погодитися на ситуацію, в якій суверенна держава зникне з політичної мапи світу. Такі прецеденти теж, за великим рахунком, були. Мирна угода Сполучених Штатів Америки з Демократичною Республікою В'єтнам врешті-решт через 2 роки призвела до зникнення Південного В'єтнаму. Але має бути хоча б ця пауза, яка зніме з Америки безпосередню відповідальність за зникнення держави. І до цієї паузи теж потрібно дійти з певними позиціями. Значить, таким чином ми бачимо, що Захід, на відміну від Росії і України, має інший інтерес. Україна хотіла б, щоб війна закінчилася швидко, щоб ми не втрачали людей, не втрачали ресурси, щоб ми могли відновити територіальну цілісність. Тощо. Росія теж зацікавлена в тому, щоб війна закінчилася швидко, щоб швидше інкорпорувати українські землі, щоб швидше почати захоплення інших колишніх радянських республік. У нас з Росією спільний погляд на те, як це має бути. За великим рахунком. У Заходу інший погляд. Він хоче, щоб війна продовжувалася достатньо довго, щоб вона не призвела до ескалації, щоб, яка в свою чергу може призвести до використання ядерної зброї. Ескалація може бути 2 видів. Український успіх, з точки зору Заходу, може означати використання ядерної зброї. Що після цього робити, ніхто не знає. І знову таки, ми можемо собі уявити, що в адміністрації Байдена є якийсь план, але якщо переможе Дональд Трамп, у його адміністрації може бути інший план, чи взагалі не буде плану. Абсолютно. А якщо перемагає Росія, це теж ескалація. Це 10-15 мільйонів біженців в Європі, нестабільна територія, партизанські рухи, принаймні, на західних територіях країни. Це теж нікому не потрібно. Це велика некерована територія, в якій йде боротьба. Ми любимо говорити, що в центрі Європи, ну це на околиці Європи, але так чи інакше, це велика проблема для Заходу. Особливо, якщо говорити про міграційну кризу. Ви розумієте, що для західних політиків, я це весь час підкреслюю, це буде кінець. До влади прийдуть абсолютно інші сили на тлі такої міграційної ситуації, яка може бути в Європі. Ну і таким чином все говорить на користь багаторічного конфлікту. Угу. Довгого, дуже довгого, там 8, 10, 12 років. Скажімо так, конфлікту, який має продовжуватися до політичних змін у Російській Федерації. Оскільки продовжувалася Корейська війна, от ми весь час говоримо про корейський варіант, до смерті Йосипа Віссаріоновича Сталіна. Йосип Віссаріонович помер у березні 1953 року. Угу. А якщо він помер у березні 1957 року, чи 59-го, він же був не такий старий, йому було там скільки? Ну, десь за 70 років, 73 чи 4 роки, я вже, бачите, на щастя, вже не пам'ятаю точного віку Сталіна. А якщо б він прожив до 80 років? Таке ж могло бути. Запросто. Угу. Корейська війна продовжувалася. Він її буде зупинити. Він був категорично проти припинення Корейської війни. Розумієте? На відміну від, до речі, Кім Ір Сена, який дуже хотів, щоб це закінчилося. На відміну від американців, які хотіли, щоб закінчилося. Він хотів продовжувати.
А його спадкоємці розуміли, що в цьому немає сенсу. От я думаю, що люди, які зараз оточують Путіна, вони теж до певної міри, багато хто з них, невідомо хто з них переможе у боротьбі за владу, розуміють, що це не має сенсу. Але поки Путін президент Російської Федерації, ніхто йому цього не скаже. Або, я ще раз кажу, може бути такий момент довгої війни, як ви, висновок з цієї ситуації, що ми не дамо цим використати ядерну зброю, і ми не дамо створити ситуацію з мільйонами людей, які будуть втікати від російських військ. Просто будемо зберігати статус-кво, давати не менше, щоб зберігати статус-кво, але не більше, щоб спонукати їх до ядерної відповіді. І разом із цим є другий варіант. Це перемир'я. Знову таки, перемир'я, яке може забезпечити паузу, за яку вже не будуть відповідати західні країни. Тобто, от у нас перемир'я, оце те, що говорить президент України, невигідне перемир'я. Але ми там можемо навіть поставити свої війська десь на білоруському кордоні. Зробити все можливе, щоб показати, щоб ми забезпечили українську безпеку. А якщо Росія через 2-3 роки знову, чи через 10 місяців, немає значення, знову почне наступ, то якщо навіть будуть втрати серед іноземного миротворчого контингенту, це буде підтвердження того, що ми навіть і не думали, що так буде. Ми були впевнені, що ми домовилися. От бачите, навіть своїх військовослужбовців тут поставили. І вони змушені були відповідати росіянам і втрачати своїх людей. Ну, які будуть наслідки цієї демонстрації? Це ж, в принципі, так для багатьох очевидно. Ні, не очевидно. Окей, все. Можна, можна прикинутися наївним, політика дозволяє таке маскування. Угу. Але ми вже не відповідаємо. Слухайте, от покійний Генрі Кіссінджер, ви вважаєте, що він був дурник? Ні. Ні. Ви вважаєте, що він не розумів, що після його домовленості з секретарем Центрального комітету Компартії В'єтнаму товаришем Лє Дек Хо, Південний В'єтнам буде через кілька років зліквідований, якщо звідти підуть американські війська? Але ж коли це відбулося, він навіть намагався повернути свою медаль Нобелівського лауреату. Як чесна людина. А знаєте, що таке справжня чесність? Що Віталію? Справжня чесність – це те, як вчинив Лє Дек Хо. Він взагалі не взяв цієї медалі. Тому що він точно знав, що він не домовився про мир. І оскільки він був ортодоксальним комуністом і своєї точки зору чесної людини, розумієте? Ну, є ж люди, які от просто солдати партії. То він як солдат партії не хотів брати медаль лауреата Нобелівської премії миру, щоб потім ніхто йому не казав, що він обманув американців. Тобто він зробив як треба, але не став брати облудної нагороди. А Кіссінджер взяв, а потім грався, танцював вальс. От візьміть назад, я ж не думав, що так буде. Так що політичне маскування з метою зняти з себе історичну відповідальність за зраду абсолютно нормальний інструмент в політиці. І тому, коли ми говоримо про західну допомогу, я взагалі завжди пам'ятаю про два епізоди політичні, які для мене завжди є важливими, і які я українців завжди закликаю пам'ятати, щоб не розслаблятися. Один з таких епізодів – це Південний В'єтнам, де, в принципі, не мало бути війни, дві держави, демократична і комуністична, мали співіснувати після цієї війни. І американці фактично своїми діями виключили можливість виживання Південного В'єтнаму. А другий момент, який для мене завжди є показовим і про який я намагаюся не думати, це поява на екранах вірменського телебачення прем'єр-міністра Ніколи Пашиняна, який повідомив, що президент Росії, Азербайджану і прем'єр-міністр Вірменії підписали спільну заяву. Хоча ще за кілька годин до цього не було навіть і натяку на те, що якісь такого типу домовленості можуть бути досягнуті. І, до речі, подивіться на спільну заяву президента Азербайджана, прем'єр-міністра Вірменії, президента Росії. Адже згідно із цією спільною заяви, Росія гарантувала своєю військовою присутністю, це, до речі, звернемося до Макрона, своєю військовою присутністю стабільність перебування вірменського населення на території Нагірного Карабаху. Нічого не нагадує? Дуже нагадує.
і російські війська дійсно туди увійшли. І там стали. І наскільки це їх вистачило? На 2 роки? Ну, на півтора. Ну, на півтора, так. На півтора десь. А тепер питання дуже важливе. А чи гинули російські миротворці під час, коли Азербайджан повністю відновив свій контроль над регіоном? Так. Гинули? Звичайно, там були втрати серед російського миротворчого контингенту. Це багато, багато людей, які там втрати? Не потрібно багато, достатньо, щоб це взагалі було. Не багато. Але вони були, ці жертви. Тепер питання. Володимир Путін може сказати, що він зробив все, що міг. Він домовився на 3. Він виконував свою частину домовленості. Він поставив там російських миротворців. Вони навіть загинули. Ну, якщо так склалася ситуація, що Росія не змогла забезпечити те, що вона обіцяла. Вона ж хотіла. І вірмени зараз кажуть, що вони Росії не вірять. Я абсолютно правильно не вірю, тому що я вам навів схему. Це, знову таки, ми зараз не говоримо, хто хороший, хто поганий. Тому що це просто формули все, розумієте? Так. Макрон, який, звичайно, з точки зору цінностей абсолютно інша людина, ніж Путін, в політиці розуміє ті ж самі формули, тому що це формули, які розуміє і Путін. Тому що це, знаєте, як алгебра. Ти можеш притримуватися різних. Хтось, ти можеш бути лібералом, ти можеш бути там консерватором і неофашистом, але 3 плюс 3 – все одно 6. Ви вирішуєте одну і ту ж задачу. І розумієте, як її можна вирішити без, як ви можете вважати, репутаційних втрат. Угу. Путін поніс репутаційні втрати. Якщо раптом в Україні буде така ж ситуація, західні політики теж понесуть репутаційні втрати. Але їм легше, ніж Путін. По-перше, на цей момент Макрон вже може не бути президентом Франції. Він може звинувачувати у такому повороті подій свого наступника. І казати, що він все забезпечив. А от нова французька адміністрація виявилася не на висоті історичних задач. І його історична роль буде відрізнятися від ролі Путіна. Потім є ще питання внутрішньополітичного порядку денного. Путін може говорити росіянам. Вірмени просто невдячні люди, я зробив все, що міг. Ми потеряли наших мальчиків, вони тепер до нас мають претензії. А самі нічого не зробили і ще й пішли розмовляти із Заходом. От результат. Тобто це схема. Знову таки, я завжди раджу в політиці керуватися виключно формулами і схемами. Тому що коли ми починаємо керуватися бажаннями, відомо, що відбувається. Uh-huh. Західним політикам важко бути такими цинічними, як Путіну. Вони мають в будь-якому разі мати на увазі цінності як такі. І вони, врешті-решт, нас підтримують, дякуючи цим цінностям. Путін же в Карабаху хотів бути не для підтримки цінностей, а для того, щоб впасти тримати Вірменію і Азербайджан. Це різні мотиви. Але я вам просто кажу, чим можуть бути пов'язані такі рішення. Що навіть якщо уявити собі якесь невигідне для нас перемир'я з присутністю західних військ, не треба полегшено зітхати і казати, ой, все закінчилося. Треба використати цю ситуацію не для того, щоб будувати фонтани, заводи по виробництву колясок чи холодильників. Не для того, щоб завойовувати рейтинги у населення. Не для того, щоб займатися проєктом «Велика відбудова». Я ж знаю, як це все буде. Вже уявляю собі. Так. Весь цей фестиваль корупції, який буде відбуватися на площаді дурості. А треба буде перетворювати державу на фортецю. З бідну державу і сильною армією. Забути про цей добробут, про дороги, про все інше. А будувати фортецю для тих, хто хоче жити в бідності і безпеці. Ті, хто не захочуть, вони будуть мати цю паузу, щоб виїхати. І жити заможньо, нормально, поки до російської армії до них не прийде там з іншого якогось приводу. Це ідеальна формула. Мені здається, її варто вже засвоїти давно. Сподіваюся, коли це стане. Тобто це така формула Ізраїлю, знаєте? Так, абсолютно, абсолютно. От, з язика знімав. Цей якийсь кінематографіст такий засуджував Ізраїль за операцію в Газі. Угу. Говорив на церемонії Оскара, що Ізраїль маніпулював право на єврейство. І я вам сказав, дурачок, Ізраїль принемоліпизав право на єврейство, а Ізраїль просто показав, що євреї можуть захищатися. Так. А ти, будучи євреєм,
Сполучених Штатах. Просто насолоджуєшся рівноправ'ям тепер, на тебе не дивляться з презирством, як в 30-ті роки 20-го століття. Просто тому, що з'явилися євреї, які готові надати тобі захист, а що там на те, тобі наклеють на піджак не червону якусь там цю голку, а шестиконечну зірку, як це було в Європі ще не так давно, розумієте? До речі, подивіться, шановні наші глядачі, фільм «Голда». Він там претендував в одній з номінацій на «Оскар». Але, здається, це стосувалося гриму, бо актрису Хелен Міррен мали перетворити в «Голду». Подивіться, там про те, що Віталій от говорить, ну, доволі красномовно і коротко шлях. Друзі, наша фінальна частина – це бліц-запитання ваші, тому найцікавіше. Ви хотіли, ми адекватно відібрали і питаємо. Руслан питає Віталію, що змінилося у вас вставлені до влади після отримання Шевченківської премії минулого року? Цікаве запитання. Що у вас змінилося? Дали премію. Я весь час чую, що оскільки мені дали премію, то я не так критикую Володимира Зеленського, як мав би його критикувати. Я хотів би нагадати, що я з лютого 2022 року практично весь час нагадую, що моє ставлення до чинного очільника держави та його рішень, я би сказав, і взагалі самої ідеї перетворення України на орбанівську модель управління, як я вважаю, ще не означає, що я маю підривати ці інституції. Тому що якщо українські державні інституції можуть зберегтися, у нас є шанси їх змінити після війни. Якщо не буде інституції, тут буде все вирішувати російська держава. Мені дуже дивно дивитися, що багато наших співвітчизників цього все ж таки не розуміє. І в той момент, коли їм не подобається певна влада, я це неодноразово бачу, ставляться до власної держави як до чужої. Причому це з обох боків відбувається. От, умовно кажучи, прихильники там Віктора Януковича ставилися як до чужої, до держави Віктора Ющенка. Це ми прекрасно пам'ятаємо. Це з'їзд Сєвєродонецьку. Так. Я ніяк не можу зрозуміти. Найголовніше, що мене дивує, як можна купити людину за Шевченківську премію. З точки зору престижу, я взагалі інакше вважаю. Я вважаю, що всі ми подаємо на Шевченківську премію, щоб вона мала престиж, а не навпаки. Тому що величезна кількість вручень, в тому числі і в радянський час, її скомпрометували. І скомпрометували, значить, те дійсно для мене важливе ім'я людини, яку я вважаю відповідальною за те, що є взагалі українська нація. Теж кинули на це тінь. І я вважаю, що коли я погоджувався номінуватися на Шевченківську премію, то не тому, щоб мати престиж, а тому, що я вважав, що я достатньо зробив в публіцистиці, щоб моя власна робота показувала, що це серйозна нагорода, а не навпаки. Розумієте? Я не бажаю. В мене інше ставлення до Шевченківської премії. Я вважаю, що важливо, що я став її лауреатом з поваги до премії. А не з поваги до влади. Ви маєте розуміти. І що це додає мені престижу. Тому що я згадую про те, що я лауреат Шевченківської премії, коли мені про це хтось говорить. Але найголовніше, що я того дня, коли я отримав Шевченківську премію, я маю на увазі її грошовий еквівалент, я її відразу перерахував на потреби Збройних сил України. Ти, до речі, чимало лунало запитань з приводу того, яку частину своїх доходів ви віддаєте на дрони, ну, в цілому, на ЗСУ, то я думаю, що ви вдовольнилися інформацією, яку щойно почули. В одному з інтерв'ю, питаю Олена, ви сказали, що для того, щоб нам досягти рівня Польщі, Україні потрібно 50 років. Це ви сказали кілька років тому. Що зараз думаєте? Цей шлях збільшується? Ну, це важко сказати. Це залежить від того, коли закінчиться війна. Це залежить від того, як пройдуть економічні зміни, пов'язані з європейською інтеграцією. Це залежить від того, яка частина радянської економіки залишиться, тому що насправді, як не дивно, враховуючи те, що ми втрачаємо важливу частину нашої економіки, але вона така пострадянська, у нас з'явилися шанси побудувати нову. Це такий парадокс війни. Так що це може бути і швидше, але ми ж не знаємо, коли закінчиться війна. Третій рік війни, чому державі не оголошується воєнний стан? А то дивна ситуація. Буковелі гуляють, а на сході держави воюють і помирають. Ігор Копуська-Постяк питає. Це не дивна ситуація. В усіх війнах було так. Якась частина людей воювала і помирала, якась частина людей жила щоденним життям, забезпечуючи економіку. І, звичайно, щоденне життя, воно призводить до того, що
люди час від часу відпочивають від свого щоденного життя. Ми маємо пам'ятати завжди просту річ, що Збройні Сили України утримуються шляхом податків від громадян, які працюють. І якщо ці громадяни не будуть працювати і не будуть платити податки, то прийде день, коли Збройні Сили України просто не зможуть існувати. Так що цей баланс, я весь час кажу, баланс забезпечення Збройних Сил, він досягається виключно міцністю української економіки. І ви просто зможете побачити, що буде, якщо ми не будемо отримувати допомогу від наших союзників, у нас не буде достатньо грошей в бюджеті, щоб платити там бюджетникам, пенсіонерам і таке інше, ви зразу, відразу зрозумієте, що ситуація не така легка, як здається. Так що тут питання навіть не в тому, що відбувається під час відпочинку людей. Тут питання в тому, щоб ми зберігли цей баланс і що запровадження воєнного стану нічого тут не змінить. Якщо не буде податкової бази для Збройних Сил України, то таким чином люди, які воюють, люди, які не воюють, будуть жити на території Російської Федерації. Звичайно, люди, які воюють, будуть переслідуватися набагато більше, ніж люди, які не воюють, але це теж питання, знаєте, дуже умовне. Я взагалі вважаю, що ці всі розмови, вони підривають розуміння єдності країни у воєнний час. І, до речі, інспіровані радянськими фільмами про Велику Вітчизняну війну. Угу. Де, всі, де завжди людей переконували, що нічого, так. Що коли війна, то життя не відбувається. Так, так. А насправді під час Другої світової війни вона відбувалася в Радянському Союзі і у Великій Британії. І люди виходили в Лондоні після бомбардувань, коли вони сиділи в метро, і йшли до ресторанів і кав'яри, і їздили на курорти. Просто ніхто не запитував, чого вони це роблять. А потім когось мобілізували, він вже не їздив. Тут же інше питання. Тут потрібно вирішувати питання демобілізації, заміни військовослужбовців. Це технічні питання, які ми або можемо, або можемо не можемо вирішити. Однак сама ідея в тому, що коли йде війна, країна не має функціонувати, воно дивує. Тому що це якраз і є. Ми, в принципі, весь час кажемо, що росіянам не вдалося знищити українського життя щоденного своїм нападом. І я вважаю, що всі ці розмови – це частина російської пропаганди, яка вдало працює. Тому що, пам'ятаєте, це коли почалося? Після того, як Маргарита Симоньян там якась говорила, от, ми з ними воюємо, а вони там ходять в ресторани. І після цього це перемістилося в українські соціальні мережі, знайшло собі достатню поживу. Це ж рівно, це все, розумієте? От все це, мені здається, сприйняттям людьми з певним типом психіки російських пропагандистських наративів. Ви мало критикуєте владу, ви багато критикуєте владу, ви підриваєте стабільність влади, ви продалися владі, ви гуляєте в Буковелі, а ви воюєте не на тій лінії фронту. А насправді має бути абсолютно конкретний державний організм, де кожен займається своєю справою. Хтось захищає країну на фронті, хтось заробляє гроші і платить податки, щоб країну захищали на фронті, хтось керує країною, хтось критикує того, хто керує країною. І це нормальна країна. Так. Я на сам кінець вас питаю книгу, яку радите почитати глядачам. Я вас традиційно питаю, і люди, до речі, читають і надсилають мені смски, що Портніков порадив. Я почитав, книга дуже крута. Наш колега Андрій Любко переклав роман хорватського письменника Слободана Шнайдера «Мідна доба». І це дуже цікава історія про те, як змінювалися долі людей в Європі під час Другої світової війни, дуже схоже на те, що відбувається з нами, з людьми, які живуть на терені України. Тому що ця людина, яка є головним героєм цієї книжки, пройшла шлях від німецького поселенця в Хорватії до солдата дивізії СС Галичина і до громадянина соціалістичної Югославії. Все це в одному житті. Круто. Віталію, дякую за розмову. Слава Україні, слава ЗСУ і обов'язково чекаємо на вас вже в наступних наших етерах. Друзі, це був Віталій Портніков, журналіст-публіцист. Для нас важливо, аби ви були підписані на ті ресурси, на яких ви переглядаєте наші відео. Вся наша команда працює, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Тому підпишіться на YouTube-канал, на якому ви зараз дивитесь цей етер. Ну і підпишіться на наші ресурси, там ми маємо момент комунікації з вами. Ці ресурси – Telegram і Facebook. Заходите, рандеву з Яніною Соколовою або Яніна Соколова у Фейсбуці і Соколова Telegram. Там ми теж анонсуємо наших гостей. Тримаємося купи, неодмінно віримо у перемогу і донатимо
ЗСУ. Наші котики, дякую всім, хто нас дивиться на фронті. Без вас ми ніяк. До зустрічі наступного тижня. Па-па.